Привіт, друзі! Ви знаєте, як би виглядало відео на нашому каналі, якби я не приймав участь в деякій цензурі? Давайте дивіться. Ден, ти чого? Я більше так не можу. Мурить будемо. Давай. Ми що в хмарі? Привіт. На даху я. Ось хто працює. Зі хвіна, їх не видно. Ну давай по роботі. Що у нас? Діма каже, розмітки ще немає. Ще немає. Потрібно десь там і тут десь. Десь поки що. Да. 120 діаметр. Товщина теж неізвісна поки що. В квартиру, я так розумію. Ну, на технічний поверх ріжу. Так, так. Буримо. В коридорі, так. Да. Нормально. В общем. А так, краєвид хороший. Дуже все видно, цікаво. Клас. Нафіга на ліфті спускатися? Тут, в принципі, мабуть, перший поверх. Можна через борт, да і все. А ми такі кришки різали на Мінській. Просто так? Чи робота була? Ні, робота була. Там, де вони гарні, блискучі, такі крутящі, я не пам'ятаю, як вони називаються, там вильно. Ну, цікава фігня. Ну, його важко теж доставати. Вроді тоненьке, а важке. Хіба це ніж? О, щас начнеться. Міряться ножами. Ой. Ось це ніж.
Понеслась. Чистове буріння, скільки приблизно зайняло час? 40 хвилин. Газоблок, керамзит, мінвата і опять газоблок. І бетон. Ага. Бутербродик такий. Так, да. Сендвіч. Сендвіч, точно. Ден, все тобі. Як все серйозно? Тільки більше не стрибай, добре? Дякую. Як получиться? Що тут зашифровано? IDT. IDT? Да, IDT. А тепер напишіть, будь ласка, в коментарях все, що ви думаєте з цього приводу. Якщо сподобалось, ставимо лайк. Якщо ні, ставимо дизлайк. Дякую за перегляд. Пока.